Українці накопичують борги за комуналку. Від початку повномасштабного вторгнення несплата за комірне зросла на третину. І станом на липень вже є понад 700 тисяч проваджень щодо стягнення заборгованості. Про це повідомляє OpenDataBot із посиланням на дані єдиного реєстру боржників. Найбільше люди завинили за опалення, воду та світло, а в лідерах – неплатників. Дніпропетровщина. Детальніше про комунальні борги поговоримо із Сергієм Нагорняком, народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пане Сергію, от з початку повномасштабного вторгнення до липня 2024 року кількість боржників за житлово-комунальні послуги зросла з 512 тисяч до понад 700 тисяч. Чи є прямий зв'язок? От, чим ближче до лінії фронту, тим більше неплатників? Чи і в тилових регіонах кількість тих, хто не платить за комунальні послуги, теж зростає? Справа в тому, що під час повномасштабного вторгнення ті території, які були тимчасово окуповані, звісно, люди там не платили, не розуміли, кому платити, і не було можливості платити. На сьогоднішній день ті території, які вже деокуповані, і та ж сама Харківщина, і частина там і Київської області, і інші регіони, які вже деокуповані, важливо, щоб з людьми проводити якісну роботу, і це мають проводити саме якраз місцева влада, керівники і керівництво комунальних підприємств для того, щоб зрозуміти причину цих накопичення цих боргів. Дійсно, що якраз прифронтові там регіони, і Дніпропетровщина, і Донеччина, і Харківщина серед лідерів, ті, які мають сьогодні найбільшу кількість заборгованості перед комунальні послуги. Але важливо з людьми працювати, тому що буквально я, повертаючись теж із відрядження із фронту, спілкувався із військовослужбовцями, які орендують житло на території Донецької області, на території Харківської області. І справа в тому, що наші українські військові, які воюють, які захищають сьогодні Україну, вони сплачують, вони в тих будинках, які вони орендують у жителів Донецької або Харківської області, вони сплачують за свої комунальні послуги, і за електроенергію, і за тепло, і за воду. Але вони в той же час і розповідають, що є випадки, коли жителі або там закинули цей будинок, десь переїхали, в будинку хтось живе чи хтось не живе, просто не сплачують. І це важливо працювати, щоб налагоджувати платіжну дисципліну. Тому що ми розуміємо, ці борги, якщо будуть накопичуватися, комунальні підприємства не зможуть ефективно надавати послуги із теплопостачання, із водопостачання і точно так само і електроенергії. Але потрібно розбиратися детально з кожною родиною. Якщо в родини дійсно немає можливості сплачувати за комунальні послуги, фінансові можливості, потрібно допомогти такій родині отримати субсидію для того, щоб зменшити на неї фінансове навантаження. Якщо ж вже борги є великі, потрібно сьогодні вже звертатися і спілкуватися і працювати з цими родинами для того, щоб реструктуризувати ці борги, щоб вони далі не накопичувались, а люди могли повертати поступово ті, які вже є станом на сьогодні борги, і вирівнюватися в нормальному графіку йти. Тому що ситуація дійсно непроста, але ми маємо все ж таки платіжну дисципліну дотримуватися. І чи можна прогнозувати, що з підвищенням вартості електроенергії зростатимуть і борги? Ймовірність така існує, але насправді саме якраз платіжка за електроенергію, вона одна з найменших за електроенергію і за природний газ, але звісно ж влітку. Так, ми розуміємо, що взимку буде навантаження фінансове і за теплопостачання, і за використання природнього газу. Тому важливо сьогодні, щоб кожна родина переглянула свої видатки, все ж таки поспілкувалася з надачами послуг для того, аби вирівнятись в графіку і йти в графіку. Сергій, а чи реально порахувати, яка от сума цих боргів від понад 700 тисяч боржників? Є якась от реальна сума? Ви знаєте, поки що складно оперувати такими цифрами, тому що насправді надавачі послуг різні. Це і комунальні підприємства, і теплокомуненерго, і приватні, і ті, які належать комунальним службам. Тому сьогодні цифри назвати важко. Їх, я не знаю, чи є вони в Міністерстві енергетики систематизовані, але я думаю, що навіть якщо вони і є, не факт, що вони будуть коректні, ці цифри. Тут важливо, щоб кожна громада детально підійшла до цього питання. Ви вже трохи сказали. Скажіть, будь ласка, детальніше, наскільки борги побутових споживачів ускладнюють роботу комунальних підприємств?
Сьогодні, на сьогоднішній день, дійсно, робота комунальних підприємств, вона в першу чергу залежить від платіжної дисципліни населення. Чим дисциплінованіше населення сплачує за комунальні послуги, тим комунальне підприємство зможе вчасно надавати і комунальні послуги, і закуповувати і газ, і закуповувати вугілля, якщо той, на чому працює, або інші альтернативні види палива. Тому важливо сьогодні все ж таки підійти свідомо з двох сторін, як зі сторони громадян, які користуються цими послугами, так само і зі сторони комунальних підприємств, пройти, подивитися, чи можна отримати субсидію людям, чи можна зробити реструктуризацію, тому що платіжна дисципліна, вона все ж таки тут має вагоме місце. Пане Сергію, цьому році вже не діє мораторія на від'єднання абонента від комунальних послуг у разі несплати. А скільки потрібно не платити за опалення, наприклад, воду, чи світло, щоб оселю відрізали? Знаєте, насправді і тепло, і воду складно людям відрізати. І я думаю, що на такий крок там і місцева влада, і комунальні підприємства йти не будуть, тому що розуміють, що сьогодні українці дійсно в важкому стані, і фінансовому важкому стані, тому що люди за майже вже 3 роки повномасштабного вторгнення, люди фактично видихлись, і фінансово видихлись, і люди намагаються допомагати Збройним силам України. І ми бачимо, що і продукти харчування, і інфляція фактично теж давить на гаманці українців. Тому я думаю, що відрізати ні тепло, ні воду ніхто українцям не буде, але потрібно все ж таки якось знаходити компромісне рішення у цих питаннях. За вашими словами, гроші, які йдуть від за підвищення тарифу на електроенергію, зараз йдуть у 2 державні компанії – «Укргідроенерго» та «Енергоатом». Завдяки чому вдається компенсувати різницю між ринковим тарифом і тарифом, за яким продається електроенергію населенню? Справа в тому, що я спілкувався із представниками «Енергоатома» і «Укргідроенерго». Навіть те підвищення, яке було у нас 1 червня на 4 гривні 32 копійки за кіловат електроенергії, його недостатньо для того, аби покрити різницю між ринковою вартістю електроенергії, яка сягає навіть в пікові години там до 9-10 гривень, вечірні піки, я маю на увазі, і та ціна, по якій продають сьогодні населенню 4 гривні 32 копійки. Але частково це зменшує навантаження сьогодні підняття тарифів на електроенергію, частково зменшує навантаження як на «Енергоатом», так і на «Укргідроенерго». «Укргідроенерго» за ці кошти має можливість відновлювати ті гідроелектростанції, які постраждали внаслідок російських атак. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. І вам гарного вечора. Нагадаю, це був Сергій Нагорняк, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.